Батьки повинні повчати своїх дітей не бавитися з сірниками. А місцева влада повинна привчати заправки не бавитися з цистернами повними газу. Та команда «Стоп корупції» з'ясувала, що контролюючі органи Київщини цим правилом нехтують. У минулих випусках команда «Стоп корупції» перевірила законність діяльності газових заправок у Києві. Результати були незадовільними. Зараз опечатують, все, робота остановлюється. Проте тепер ми дізнаємося, хто відповідальний за газовий безлад у столиці. Їдемо до заправних пунктів, аби перевірити, як їх контролюють відповідальні органи. Ми вийшли до першої, на яку натрапили. Цього разу дизельна заправка. Хотів би дізнатися у вас, подивитись документи на сертифікат відповідності і дозвільний на розташування тут. Оператор заправки викликав на місце власника мережі. А поки той їхав, нам продемонстрували купу дозвільних документів. Дозвола всі отримували? Так. Да. Від яких саме установ? МЧС, екологія. Все. Це те, що є на даний момент. А Держпраця, ні? Держгірпромнагляд, зараз такої структури вроді як нету. Їх зараз переіменували і ніхто не знає, що там треба від них взагалі отримати. Ми навідалися і до сусідньої, вже газової заправки. І побачене там нас шокувало. Ви знаєте, який радіус вибуху може бути, якщо воно потрапить? Вам самому не страшно? Та про це трохи згодом. Зараз пірнемо в історію перевірок заправних пунктів. Перший хрестовий похід проти газових заправок почався торік у червні. Та закінчився він ганебно. Був такий Віталій Даніленко, який очолював комісію. Він вимагав хабаря з деяких операторів, які звернулись до правоохоронців і його затримали. У березні цього року демонтаж заправок поновили. І фінал був аналогічним. Співробітники СБУ викрили на хабарництві чиновників департаменту міського благоустрою і Київської аварійно-рятувальної служби. Посадовці вимагали кошти за покривання підприємницької діяльності та повернення демонтованих заправних комплексів. А тепер подивимося, як на практиці контролюють заправки. Тож повернімося до нашого рейду. А вам самому не стрьомно, що може іскор потрапити на газ? На який? Ну як на який? От у вас цистерна, і в 10 метрах від неї зараз ремонтують машину. Купа іскор йде. Ну це ж небезпечно, це явно порушення правил безпеки. За правилами безпеки, автогазовий заправний пункт має бути не ближче 50 метрів від станції техобслуговування. Інакше – грубе порушення. Ну, перевірки якісь бувають? Звісно, бувають. І що кажуть, що все нормально? Вони ж лишають за мною. Приїхали, глянули, все ж почали. Ми переконалися наступного дня, що заправка і надалі працює з порушеннями правил безпеки. Тож викликали поліцію. Слідчі прийняли заяву, зафіксували порушення і нічого не зробили. Документи витребуємо, там буде видно, по ньому будемо приймати рішення. А поки хай працює, хай буде небезпека чи як? Не знаю, насчет небезпеки, чи вона тут є, чи нема, але я говорю. Ну, по закону мінімум 50 метрів від господарської діяльності. Тут 50 метрів нема. Тут фактично порушення вже є. Послухайте, я вам пояснив, більше я не експерт, я цього не знаю. Як сказав слідчий, закону він не знає, а от експерт нам усе пояснив. Взрывна волна – это до 100 метров такая мощная будет. А зона поражения, думаю, что диаметром до 50 метров. Это люди могут не выжить в этой ситуации. Головний контрольний орган для об'єктів підвищеної небезпеки – це Держпраці. Та він не створює навіть видимості роботи. Державний реєстр об'єктів підвищеної небезпеки веде управління Держпраці і публікує до 1 березня поточного року дані про об'єкти підвищеної небезпеки, включені до державного реєстру станом на 31 грудня поточного року. Проінспектована нами заправка відсутня в реєстрі об'єктів підвищеної небезпеки, а відтак закрити її має управління Держпраці.
Був мораторій на проведення перевірок, і цей мораторій, власне, і розповсюджувався, в тому числі, на перевірки автогазозаправних пунктів. Були позапланові перевірки під час дії зазначеного мораторію, завмотивованими, якщо я доповідав. І ви не можете сказати, як багато їх було? Перевірок? Понад... більше 10, напевне. Отакої майже за 2 роки управління спромоглося провести аж 10 перевірок. Тож коли нам чекати перевірку нашої заправки? До наступної планової перевірки ця заправка буде працювати без перевірки. Я не знаю, як вона буде працювати. Наразі підстав для проведення позапланової перевірки, відповідно до статті 6 закону про основи засади державного нагляду, нема. Наскільки мені відомо, десь у другому півріччі і заплановано декілька суб'єктів господарювання, що експлуатують автогазозаправні пункти. За даними експертів, операторів вкотре зобов'язали надати документи на розташування заправок. Тож згодом буде чергова хвиля демонтажів. Та поки органи контролю не працюють або ж використовують інспекцію як збагачення, Київ залишатиметься на пороховій цистерні. Постійна загроза прориву дамби і затоплення ледь не третини Одеси, а також забруднення моря поблизу самісінького пляжу. Ці та інші проблеми може вирішити нова система відведення стоків, глибоководний випуск, яку чомусь ніяк не можуть ввести в експлуатацію на місцевому рівні. Тож ми підіймаємо її вище, на рівень Кабміну. Урядові коридори та засідання. Інколи тільки тут можна зрушити проблему з мертвої точки. Глибоководний випуск, якщо ви знаєте, можливо, ні, про 4-кілометрову трубу. Але про це згодом. Зараз до самої проблеми. Одеса. На носі курортний сезон. Місто готується приймати туристів. Сотні тисяч тонн каналізаційних стоків скеровують із моря до Хаджибейського лиману. Тут з'єднання фосфору. На порядок, то бишь, как минимум в 10-15 раз больше, чем в других лиманах. Это и в воде, и в донных отложениях. То есть лиман загрязнен фосфором. Ми вирішили з'ясувати, чому так і хто має це контролювати. І нас чекали, відверто кажучи, якісь кола пекла. Про заступника. Санепідслужби є Держпродспоживслужба. Нас відсилали декілька разів від однієї установи до іншої, мовляв, реорганізація санепідемслужб. Служба у нас відкрилася буквально 2 тижні тому. Оцей перелік питань, які в мене треба переглядати, таке інше. Тож ми пішли до Одеського обласного лабораторного центру, де мали точно знати, звідки взяли проби для досліджень і що там було виявлено. Однак... Чи перевірялися Хаджибейський лиман, от води Хаджибейського лиману, на якісь небезпечні та шкідливі речовини? У 2016 году, на перший і другий квартал, главним управлінням Госсанепідслужби в Одеській області не було заплановано на проведение каких-либо лабораторных исследований в Хаджибеевском лимане. Взагалі ні. А, наприклад, якщо порівняти з минулими роками, можливо, минулий рік? Не готов так відповідати. Ви це чули? За увесь 2016 рік жодного разу Хаджибеевський лиман не перевірявся. Ми попросили експерта з гідрохімії та гідробіології докладно розповісти нам, що ж коїться насправді. Зараз лиман ніхто не вивчає. Остання комплексна зйомка була зроблена у 2003 році, коли вивчався весь лиман. І що відбувається в лимані, в общем-то, ніхто не знає. Зараз ми бачимо безпосередньо піну і такий темний колір води. А про що це може свідчити? Пена свидетельствует в первую очередь о высоком содержании органических веществ, которые вообще-то на очистных сооружениях должны окисляться до приемлемого уровня. Вот. Но, видимо, этого не происходит. Темный цвет воды тоже свидетельствует о низком качестве очистки.
Ми обов'язково запитаємо у Мінекології, чому ж лиман не перевіряють. А поки що про ще одну, не менш серйозну проблему, про яку в Одесі не заведено говорити. Прорив дамби, побудованої приблизно 70 років тому. Що буде, коли вона не витримає натиску води, рівень якої постійно зростає? У такому разі хвиля пройде через увесь пересип і досягне Чорного моря з висотою гребеня у півметра, затопивши десятки тисяч помешкань. Йдемо до Міністерства екології, запитуємо про Хаджибейський лиман, а саме про перевірки тамтешньої води. Нова команда міністерства сформувала план дій, в тому числі по реформуванню контролюючих органів у сфері екології. Звісно, ми будемо ініціювати це все через Державну екологічну інспекцію, для того, щоб перевірялося якість води. Ми ще у минулих випусках показували, розв'язання проблеми є і просто під носом водоситів. Проект «Глибоководний випуск» – унікальна 4-кілометрова труба, яка відводила б очищені стоки в море, далеко від берега. На даний момент говорять про те, що треба глибоководний випуск, але його треба дофінансувати. Тобто, необхідно, щоб до нас обратились з планом фінансування, але все згідно законодавства. Нагадаємо, чому ж цей випуск не було запущено ще кілька років тому. Особисто я доклав всіх зусиль і моя команда, щоб жодної копійки з державного бюджету не надійшло підряднику. Це Микола Скорик, голова Одеської облдержадміністрації у 2013 році. Саме він відмовився віддавати гроші за виконану роботу. Подейкують, хотів так званий відкат – 10% від вартості проєкту. Якщо вони це озвучать, це абсолютна брехня з їхнього боку. Звісно, Микола Скорик усе заперечує, але на дворі 2016 рік. Минуле ми залишимо правоохоронцям, а нам потрібно з'ясувати, як тепер запустити проект. Тож, йдемо до Одеської облдержадміністрації. До речі, ми вже були тут майже 2 місяці тому. Що стосується введення в експлуатацію системи глибоководного, з, як ви кажете, 4 кілометри випуску стоків, то я не можу вам сказати, в якому зараз стані знаходиться ця система. Пройшло 1,5 місяці, і ми знову біля Одеської обласної державної адміністрації. І знову щодо питання про глибоководний випуск. Нам сказали, найкраще про це може розповісти перший заступник голови Володимир Жмак. Тож, чекаємо на нього. Цього разу риторика зовсім інша. Для того, щоб запрацювали очисні споруди, об'єкт насосна станція треба ввести в експлуатацію. Замовником і отримувачем потім на баланс цього об'єкту є міська рада. У обласної адміністрації залишається дебіторська заборгованість перед компанією-виконавцем згідно з рішеннями суду. Коштів на це немає, так як Міністерство фінансів не задовільнило заявку, яку адміністрація подавала в грудні 2015 року на фінансування в 2016 році. Ось воно що. І до головного питання. Що потрібно виконати, щоб зрештою глибоководний випуск запрацював? Експертизу, яка підтверджує, що він дійсно може працювати. Друге, отримання коштів з держбюджету для того, щоб погасити заборгованість, основну її частину, для того, щоб виконавець міг добудувати насосну станцію. Тут же під стінами обласної адміністрації пройшов і мітинг місцевих активістів. Вони, почувши, що в Одесі нарешті взялися до цього питання, вирішили внести і свою лепту. От у нас оставлено технічне обращення в зв'язку з проєктом, на счет якого ми стоїмо. Просьба при можливості в Києві передати відповідні органи або чиновникам. Команді Стопкору вдалося особисто поспілкуватися з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та передати йому звернення про глибоководний випуск. Стопкору, ця програма дуже важливе прохання. Ми від Одеської спільноти активістів взяли інформацію про глибоководний випуск. Якщо ви знаєте, можливо, ні, про 4-кілометрову трубу. Важливий проект, який давно його будували, там в 11-му році європейські кошти. Так. Там європейські кредитні кошти в 11-му році. Що вони, треба від мене? Хотілося б, щоб Кабмін зараз звернув увагу, тому що на місці Одеса і Одеська область я спілкувався. Ви мені залишіть, я опрацюю так. Це питання. Так, дуже б хотілося, щоб просто ви звернули увагу. Бажаю успіхів. Все, дуже дякую вам. Дякую. Дякую. Паралельно журналісти Стопкору передали копію звернення щодо глибоководного випуску до канцелярії Кабміну. Там його офіційно зареєстрували. Вони будуть готувати проєкт резолюції до підпису керівництва розглядати, а ми надсилати.
Команда Стопкору сподівається, у стінах Кабміну, тим паче оновленого, стратегічне питання для Одеси не спустять у трубу. А для цього потрібно налагодити місток між урядом і одеською місцевою владою. Ба більше, уже зрозуміло, що кошти, а це 585 мільйонів гривень, можуть виділити або з держбюджету, це повноваження Міністерства фінансів, або з Державного екологічного фонду, це вже Мінекології. Принаймні, про глибоководний випуск уже знають на рівні прем'єр-міністра України. Стихійна торгівля. Селяни із дому везуть на ринок товар. Торгують там, де великі потоки людей. Незаконно. Метро і транспортні розв'язки. Продається все на світі. Цигаркова контрабанда також має великий попит. Ці жінки переважно пенсійного віку. Виходять до станції метро вранці і працюють тут до вечора. За будь-якої погоди. Їхнє робоче місце – це стілець і ящик, на якому представлено кілька десятків відкритих пачок цигарок для реалізації поштучно. Товар без акцизних марок. Отже, це контрабанда. Є відповідні статті в адміністративному кодексі України. Там мінімальний штраф 550 гривень. Але за нашою практикою, коли там міліція все ж таки змушено було брати цих бабок, вони складали протокол, який передбачав найменше покарання. А суди дуже часто відпускали. Сьогодні і я стану сигаретним бізнесменом. Для цього нам потрібно закупити товар. Тож їдемо на столичний ринок «Юність», який уже давно славиться гуртовою торгівлею контрабандних цигарок. Шукати довго працівників нам не довелося. Скільки вам набагато? Ну, ми помогу взяти. Ну, йдіть. І мандарини. Сигарети можуть возити, як ми бачимо, це на ринках такі. Якщо на них є ось знизу отака позначка. Не для продажі в РФ. Сигарети з такою позначкою не можна легально продати в жодній країні, в нормальній країні. Сигарети можна тільки продати в псевдокраїнах, таких як Придністров'я або Абхазія. Тобто вони завозяться туди, там акцизи не платяться, а потім вони вивозяться навпаки. А також є трошки там такі контрафактні сигарети, які там привозять з Об'єднаних Арабських Еміратів. Скупилися, а тепер телефонуємо в поліцію. Добрий день. А я хотіла повідомити про торгівлю контрабандними сигаретами. Адреса? Адреса – це є ринок «Юність». А поки ми чекали на правоохоронців, подивимось, як я вжилася в роль продавця. Ми приїжджаємо в Дарницький район на стихійний ринок і спробуємо тут поторгувати контрабандними цигарками. Можна я тут біля вас? Можна. Побізнесую. Ви не скажете, я тут просто в перший раз. Кому за місце треба платити? А тут прийдуть такі мужики? Прийдуть, так? А прийдуть. Ага. У нас троячка, у вас я не знаю. Скільки? Ми троячку платимо, ага. Що такі подати. Ага. Це я, може, не знаю, скільки мого дорогу, що тебе ще. Ага. Ага. А міліція не ганяє нічого, ні? Не ганяє. Ні. Це добре. А поки ми чекали на так званих наглядачів, у нас і торгівля пішла. 15 гривень. Так, все, дякую вам. І вам спасибо. Дякую. Та недовго й чекати довелося. Так, да, не всі. Я не знаю, що це. 5 рублів. Скільки? 3 гривні. А поки чоловік і далі збирає гроші, підходимо до нього, уже як журналісти. Я перепрошую, пам'ятаєте мене? Ні, не хочу. Я щойно вам платила за торгівлю з акцизними цигарками. Скажіть, куди ці гроші йдуть? На прибирання сміття. На прибирання сміття. А чому ви чек не дали? Чому ви дозволили мені продавати без акцизних цигарки? Тому що я думав, що ви приїхали з села, їх десь там, може, віку десь батьків взяли. І... Без акцизні цигарки батьків взяли? Я не знаю, я їх не дивився. Ви ж бачили, що їх Ви питалися ж мене, без акцизні? Я кажу так. Без акцизних? Так,
не всі. А тепер підрахуємо. На стихійному ринку торгує понад 250 людей щоденно. Кожен сплачує від 3 до 30 гривень, залежно від місця розташування та ціни товару. В середньому виходить 2500 гривень на день або ж близько 75 тисяч гривень на місяць. І це в обхід держави. Без кришування жодна папка півгодини не простоїть з продажем сигарет. Будь-який дільничний міліціонер знає ім'я по батьків, номер мобільного телефону, адреси кожної бабки, яка торгує в нього сигаретами. А зараз повернімося до історії з поліцією. З моменту мого першого дзвінка уже минуло понад півтори години. Я вам телефоную вже втретє, ми чекаємо машинку. Ваша інформація прийнята, потрібно направлення. Патрульної поліції ми так і не дочекалися, тож самі вирушили в Дніпровський райвідділок поліції. Скажіть, будь ласка, хто вас відповідає за виклики поліції? До кого мені звернутися? Я півтори години тому викликала поліцію. Чому протягом півтори години до нас ніхто не приїхав? Зараз відповідальний, він зараз на виклику, прийде до вас і все дасть. Все відповість на всі питання. Та ми таки дочекалися людину, яка відповість на наші запитання. Зараз на даний час там складають протокол. Ні, чому ви від камери? Я не від камери, я просто дивлюсь сюди. Складають адміністративний протокол, вилучають цигарки. Більш детальний коментар вам нададуть в центрі зв'язків з громадськістю. Проведемо перевірку. А хто в цьому винен? Проведемо перевірку. І вже перевіркою буде встановлено, хто в цьому винен. Та ми вирушаємо на ринок, щоб пересвідчитися, що нелегалів таки затримали. А куди ви тікаєте всі? Але тут усі на своїх місцях. Тут годами продаються. Так? Так. А як? І що літ, мабуть, 15 назад. Такий факт може свідчити про одне, що торгівля нелегальними цигарками вигідна працівникам поліції. Можливо, вони з цього мають певний відсоток. Якось батько Потерпіленко та кіт повернулися до рідного міста. Голова родини був у відрядженні, а кіт їздив на антикорупційний форум. Вони були втомлені, тож вирішили їхати з аеропорту на таксі. Але вартість послуги тих, що стояли біля входу в термінал, була вкрай високою. І кіт викликав таксі, яке працює за лічильником. Але водій не став зупинятися біля термінала, тож їм довелося йти з сумками аж до нього. Коли вони запитали, чому він не під'їхав, водій розповів, що три смуги біля термінала для таксі закриті. Якби він там зупинився, то поліція аеропорту його оштрафувала б. Але ж ми бачили, як там стояли таксі, зауважив кіт. Водій посміхнувся та сказав, що ці таксисти не потрапляють на очі поліції. Здається мені, що тут не минулося без корупції, заявив кіт. Наш батько зауважив, дарма ти знову підозрюєш найгірше. Але кіт таки вирішив усе дослідити. Наступного дня кіт взяв автівку потерпіленків, начепив на неї знак таксі, а сам надягнув кепку. Він припаркував авто неподалік аеропорту та став чекати, як їхатиме один із місцевих таксистів. Коли такий рушив від термінала, то кіт підкинув на дорогу розбиту пляшку і таксист пробив собі колеса. Щойно водій у розпачі зупинився, до нього швиденько підійшов кіт та й запропонував йому свої запаски. Чоловік розчулився та й питає, як я можу тобі віддячити за допомогу? Кіт відповів, я маю віддавати автівку на ремонт, а грошей нема, а ще й замовлень поменшало. Таксист запропонував йому попрацювати на виході з аеропорту. Там можна встановити подвійні тарифи, сказав він. А з іноземців взагалі брати вчетверо більше за звичайну вартість приїзду. Але ж поліція не дозволяє зупинятися в тому місці, відповів таксистові кіт. Той розсміявся та сказав, що познайомить його з людиною, яка може допомогти. Вони домовились зустрітися наступного дня біля термінала. На зустрічі з таксистом кіт приїхав, начепивши на себе диктофон. Водій провів його до старшого серед таксистів, той і каже, я можу домовитися з директором аеропорту, щоб поліція тебе не турбувала, але за це треба заплатити. Кіт віддав таксистові гроші і одразу ж зателефонував до антимонопольного комітету та заявив про порушення антимонопольного законодавства. Директора аеропорту і таксиста заарештували за хабарництво, оскільки правоохоронці знайшли у них мічені платом гроші. Під час розслідування покарали і поліцейських за одержання неправомірної вигоди. Тож пам'ятайте, що від нашої свідомості залежить якість послуг Україні.